Привіт! Це Бум, уся правда. Ми продовжуємо відкривати приховану сторону найазартнішого проєкту вітчизняного телеефіру. Без нашої програми вам навряд чи вдасться скласти справжню ціну майбутньої перемоги. А воно ж і справді цікаво, хто він герой битви українських міст. Дочекаємося фіналу і обов'язково все про нього дізнаємось. Сьогодні мова піде про перший зовсім непростий етап битви українських міст. Це лише так просто говориться, українська команда вилетіла до Буенос-Айреса. Ніхто з нас і гадки не мав, як це воно потрапити з північної у південну півкулю. Мандрівка українських відчайдухів варта уваги в усіх відношеннях. Це просто настільки захлюбують. Взяв фотографії своїх близьких друзів, людей, тобто Памели Андерсон, Анджеліни Джолі. Настроение, на самом деле, офигительное, тем более, что скоро лето. Я думаю, что будет еще лучше, как только появится солнце и жара. Передчуття? Так. Налаштування на перемогу, виграш. Якщо чесно, мені дай Бог, щоб ми долетіли нормально. А про перемогу там потім поговоримо. А як це вони так сніг поубирали? Були різдвяні свята в Україні. Хто взявся до роботи, а хто опинився на старті найскладнішого випробування у своєму житті. Без перебільшень, боронити честь свого рідного міста та ще й так далеко від батьківщини, чи багатьом випадає така нагода? Так само, чи багато ви знаєте людей, яким відомо, як воно дістатися до Аргентини? Ще вчора ніс ховав у комір, бо на вулиці під мінус 20, а завтра казали, що буде тепло. Перевіримо! Це самоліт, все отлично. Там вино разносили. Вообще отлично. Стартували з міжнародного литовища у Борисполі. Відзначимо, багато речей з собою особливо ніхто і не брав. Так, 9-10 кілограмів і достатньо. В течение 2 часов я собирала чемодан. И если вы спросите меня, что я с собой взяла, я не смогу вспомнить. Есть несколько фильмов, которые вот куда бы ни летел, они всегда со мной. Несколько книг. Маленьких, не буду говорити, якого названня. Соль, перець і водку. Їдемо змагатися, а не на курорт. Ми з дядей Жорою вирішили, що це наша робота. Да, ми зобов'язані просто отработати. Коли нас провожали в аеропорту, ми просто поставили на колені всіх сотрудників аеропорту. Спочатку літаком італійських авіаліній дісталися Рима. Але нічого особливого там не побачили, окрім величезного аеропорту, де пробули пару годин. Початок нагадував прогулянку до родичів на село. 3 години і ти вже у Римі. Ніяких відхилень від графіку, без запізнень і шалених струсів літака у потоках турбулентності. Найцікавіше в усіх відношеннях було ще попереду. Дай Бог, щоб ми одним куском приїхали. В одному чемодані, а не в тому. Ми усі відразу не усвідомили, що під час перельоту будемо перетинати екватор. Стверджується, що такий перетин неабияк може позначитися на стані здоров'я. Набряки, запаморочення. А найстрашніше – літак трусити буде по-дорослому. Ліпше усього цього не чути і не бачити. Заснути і прокинутися вже у Буенос-Айресі. В результаті, у той час, як хтось намагався згорнутися калачиком під кріслом, бо інакше зручно влаштуватися не було змоги, хтось доводив до сказу стюартів своєю поведінкою. Думати про те, що ти пересуваєшся над Атлантичним океаном з шаленою швидкістю 700 км на годину, не хотілося. Тим більше не було бажання усвідомлювати, що ти на висоті 12 км над рівнем моря, і там за бортом мінус 50. Повна безвихідь, але дітися нема куди. Я не перший раз перетинала океан, тому, в принципі, для мене це було як пройти дорогу зараз звідси. Отак забула, що зробити. Є, ну і я, відповідно, не спала. От продовжуємо. Я був свідом того, що Руся не спала. Тому, знаєш, ми дуже яскраво долетіли до Аргентини. Турбулентності не було, була гарна, дуже така нормальна, яскрава ніч над океаном. Спроможним на шалену радість від прибуття до аеропорту у Буенос-Айресі виявився хіба що Роман. Ми вийшли в аеропорту і на нас
пыхнул вот этот жаркий воздух аргентинский. И это, знаете, несколько часов и лето, жара. И такое осознание, что ты уже не там, а здесь, уже совсем уже другое. Сначала не можешь прийти в себя от этого восторга. Потом, неужели это произошло? Неужели это произошло? Такие эмоции реально, очень, очень сильные эмоции. Просто огонь в глазах. Я кричу, я вышел на... Мама, я в Аргентині! Більшість перебувала у стані середнього очманіння. Я так довго ще не літав, я в шоці. У мене ноги зараз як колоди позатікали. Ні, так не видно зі штанами. Ну я ледь в кросівки вліз після цього перельоту. Як хтось розказав, що це камера відео, так? Перестань пихать, куда попало. Слушайте, а пихайте друг на друга. О, класс, стереоэффект. Вот мы вышли сразу, вот, вернее, как бы вошли в сауну. Вроде как вышли на улицу, а на самом деле вошли в сауну. И сразу первая картина, которую я начал наблюдать, это таксисты местные, которые пытаются открыть багажник своего собственного автомобиля. И у него это не получается. Он дергает уже и так, уже и второй подошел, таксист тоже дергает. Уже они в ломик взяли. Полицейский кричит: отъезжайте, быстрее, быстрее, отъезжайте. Я в это время беру, начинаю фоткать. Он начинает на меня что-то кричать. Я говорю: мне пофиг, я ни черта не понимаю. Так что welcome to Buenos Aires был сразу. Я привык к лету. Я теплолюбивое существо. Я обожаю лето. И для меня было прежде всего человеческим шоком за какие-то считанные часы прилететь из зимы в лето. Але як там не було, перший етап подолано. Далі буде складно, але не так нудно, як 17 годин прикутим до крісла в літаку. Один за одним учасники буму діставалися омріяного берега. А тим часом господарі готувалися зустрітися з українцями. Адже будівництво атракціонів на майданчику Вайпауту – дуже серйозна і відповідальна робота. Усі ці інженерні споруди зводяться з надзапасу міцності. Впасти буде боляче, але полягти під уламками – це зовсім інший випадок, якого аж ніяк не можна допустити. Багато поверхонь заливається бетоном. Це тільки зверху на вигляд м'які мати, а під ними – кам'яна твердиня. Більшість травм, до речі, учасники отримали, контактуючи з нею. Установлення споруд висотою у 3 і більше метрів – це теж потребує дотримання усіх стандартів безпеки. У цю пору року в Аргентині можливі сильні зливи. А отже, особливу увагу приділяють кріпленню конструкцій. До речі, у лютому на наших учасників чекають такі зливи, що кросівки довелося змінити на гумові чоботи. Зверніть увагу! Виключно цікавий момент – замішування багнюки. Вода, глина плюс секретні компоненти – основа складу. Тепер ну тільки подивіться, який серйозний пристрій використовується, аби суміш відповідала високим споживчим стандартам. Добре липла і не загущувалась передчасно. Уявити собі таке було просто неможливо. До речі, вайпаут не лише означає повне знищення, це термін любителів серфінгу, що означає потрапити під хвилю і бути викинутим на берег. Що ж, глибокої води тут достатньо, а хвилю ми обов'язково знайдемо. Перше знайомство з Аргентиною, перші враження від батьківщини Марадони. Ви побачите найпринадніших дівчат Буенос-Айреса та місцевих мачо. Як пересуватися в абсолютно незнайомому місті, не знаючи мови і не маючи карти? Рекомендації з питань безпеки. Дивіться «Бумуся правда» і гарантовано дізнаєтесь щось цікаве. Зустрінемось обов'язково, якщо не в Буенос-Айресі, то в ефірі. Беззаперечно. Ничего себе! Офигеть! Вначале прыгай, прыгай, я просила, только не прыгай, стой, только не прыгай. Боялся вот ни перчаток, ни шаров, а боялся вот этих вот болотных образований. Це набагато складніше, ніж виглядає по телебаченню. Упіп! Я не знаю, звісно, як це називається, але Троєщина краще виглядить все-таки.
Добрий день, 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 добр